Добрий вечір. В ефірі новини. В студії працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головне. Сесія обласної ради відбулася у Миколаєві. Суд над Миколою Романчуком перенесли. На вулиці Космонавтів насмерть збили жінку. Сьогодні в ході позачергової сесії обласної ради депутати проголосували за визнання критичного стану автомобільних доріг державного та місцевого значення. Зокрема, ділянок трас Н-11 Миколаїв-Дніпро і Н-14 Миколаїв-Кропивницький. За це рішення проголосувало 36 депутатів. Таким чином планують мотивувати Кабмін розпочати фінансування ремонту, загальна сума вартості якого, як сказав заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Валентин Гайдержи, становить понад 10 мільярдів гривень. Водії розповідають про стан дороги Н-14. Як потік був, так і є. Але люди їдуть, страждають, тобто безвихідна ситуація. Ремонтувати ще раніше потрібно було, а ремонт тільки капітальний. Так зараз виглядає ділянка дороги, що поєднує Миколаїв та Кропивницький. У жителів прилеглих сіл альтернативи немає. Вони користуються цією трасою. Їжджу, але стан дуже поганому стані. Поломана ходова, все колеса, диски погнуті, колеса летять. Ходова не витримує. Купувати тільки ось такі ось, може на разів 20 вистачить, а потім там десь здавати на металобрухт. Купувати таку ж, тому що їздити на нормальних тут не можна. Ну ви уявіть, люди зранку їздять хвилин 15 по цій дорозі. Раніше, коли там років 15 назад можна було, не знаю, за 2 хвилини проїхати, зараз хвилин 20 будеш їхати. Загалом на Миколаївщині майже 400 кілометрів доріг, які потребують негайного ремонту, говорить заступник начальника служби автомобільних доріг Миколаївській області Михайло Ганич. По розрахункам для виконання робіт з ремонту щебенево-піщаними сумішами це близько мільярда гривень. Для ремонту асфальтобетонними сумішами та ремонтом основи під асфальтобетон ЧПС – це близько 4,7 мільярда гривень. Обговорення під час сесії зводилось до того, що у служби автомобільних доріг бракує грошей на виконання цих робіт. Для мінімальної потреби, для робіт на експлуатаційне утримання потрібно близько мільярда. Ми цього мільярда не маємо. По експлуатаційному утриманню на 2019 рік з максимальної, тобто мінімальної потреби 195,9 мільйонів гривень затверджено фінансування 168,8. На проєктні роботи по капітальному ремонту та реконструкцію 10 мільйонів гривень, 500 мільйонів гривень на проведення робіт з капітального ремонту автодороги Н-14, 180 мільйонів гривень на проведення ремонтних робіт по автодорозі Н-11 і 50 мільйонів на поточний середній ремонт автодороги Т-15-07. Після 2 годин обговорень депутати підтримали перелік аварійних доріг, до якого внесли також дорогу Березнегувати – Баштанка. При цьому рішення про розробку проєкту ремонту траси Одеса-Новий Буг не підтримали. Депутат обласної ради Михайло Талпа нагадав присутнім про доручення президента України під час його візиту до Миколаївської області. Нам потрібен план дій на ці 3 дороги – Н-11, Н-14, Н-24. Ми повинні зрозуміти, скільки є грошей, скільки грошей не вистачає, і чи можемо ми побудувати всі ці 3 дороги за час цього року і наступного, тобто за 2 роки. Це те, що президент Зеленський запропонував, будучи на дорозі Н-14. В ході засідання в проєкт внесли пропозицію сформувати делегацію, провести виїзне засідання сесії Верховній Раді. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, Олександр Гордієнко, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Сьогодні у Миколаївському центральному суді мало відбутися чергове засідання у справі Миколи Романчука, якого звинувачують у отриманні хабара. Подробиці дізнавались кореспонденти Суспільного.
Засідання розпочалося о 14:50. На 50 хвилин пізніше офіційно визначеного часу. Відсьогодні справою займатиметься новий прокурор Геннадій Комбаров, якого призначили замість Юрія Папуші. Виступити за обвинуваченнями прокурору не довелося. На засідання не приїхав жоден з 5 адвокатів Миколи Романчука, а також ключовий свідок Максим Гламаздін. Двоє представників з боку захисту надіслали суддям клопотання щодо перенесення засідання на іншу дату через свою участь у невідкладних слідчих діях. Порадившись із прокурором, обвинуваченим та між собою, суддівська колегія у складі Володимира Олейнікова, Олександра Чулупа та Світлани Скрипченко постановила перенести засідання на 10 жовтня. Початок слухання о 14:30. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 3 червня 2016 року Миколу Романчука затримали правоохоронці за підозрою у отриманні 90 тисяч доларів хабара. Натомість, за версією слідства, Микола Романчук допоміг невідомим отримати спеціальний дозвіл на використання земних надр, необхідних висновків і узгодження. Також обіцяв у подальшому не чинити перепон у господарській діяльності. Сьогодні, 10 вересня, на вулиці Космонавтів між проспектом Богоявленським та Миру сталася дорожня транспортна пригода. Загинула 65-річна жінка-пішохід. 45-річна місцева мешканка, керуючи автомобілем Kia, скоїла наїзд на 65-річну жінку, яка перетинала проїзну частину дороги на нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок автопригоди потерпіла від отриманих тілесних ушкоджень, загинула на місці. Тіло жінки з-під автомобіля дістали рятувальники 4-ї державної пожежно-рятувальної частини головного управління ДСНС у Миколаївській області. Підняли задню частину транспортного засобу домкратом та за допомогою кошми поклали тіло загиблої жінки та дістали її з-під транспортного засобу. Подію кваліфіковано за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами. Санкція зазначеної статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Станом на 17:30 на місці події працювали поліцейські. Вікторія Андрушків, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди, що сталося вчора ввечері на перетині проспекту Центрального та вулиці Соборної, травмувався 16-річний хлопець. До лікарні хлопця доставили о 20:50, розповідає заступник головного лікаря з хірургічної роботи Миколаївської обласної клінічної дитячої лікарні Сергій Сірацький. Ознак нейротравми в нього були відсутні. Тобто він не потребував госпіталізації в реанімаційне відділення, а був госпіталізований саме в відділення травматології і ортопедії. Хлопця оглянуто було черговим травматологом, хірургом, анестезіологом. Встановлено діагноз перелом кісток гомілок з обох сторін, всадний та забиття обличчя та волосистої ділянки голови. Хлопцю була надана вся необхідна медична допомога. На теперішній час він продовжує лікування в ортопедо-травматологічному відділенні. Стан його важкий, але стабільний. 23-річний водій, керуючи мотоциклом, за попередніми даними не впорався з керуванням та допустив наїзд на 16-річного хлопця, який переходив дорогу у встановленому місці на регульованому переході. Наразі розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту. Санкція статті передбачає покарання від накладення штрафу до обмеження волі сроком до 3 років з правом позбавлення права керувати транспортними засобами на такий же строк. Нагадаємо, 9 вересня близько 20:10 на перетині проспекту Центрального та вулиці Соборної сталася аварія за участі 23-річного водія мотоциклу та 16-річного пішохода. Внаслідок ДТП травми отримав 16-річний хлопець. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 35 рятувальників та 7 спеціальних машин. 7 годин гасили пожежу складського приміщення із
вторсировиною у Заводському районі Миколаєва. Юрій Попов показує колегам відеозаписи на телефоні. Вчора близько 20-ї з балкону своєї квартири на 4-му поверсі побачив, як горить склад поряд із місцем його роботи. Говорить, був сильний дим. Смотрю, дим. Дивлюся, дим. Думаю, може не у нас, не тут. А потім дивлюся, полум'я пішло і все. Я приїздив сюди, автомобілі відганяв. 4 автівки наші стояли, 3 відігнали. А одну не змогли, тому що трубка повітряна лопнула. Вогонь пошкодив 2 вантажівки, які стояли поруч. Повідомлення про пожежу у складському приміщенні надійшло о 19:56. По прибуттю на місце рятувальники визначили масштаби горіння. Втім, гасіння ускладнилось тим, що найближчий пожежний гідрант знаходиться за кілометр від місця події. В першу чергу рятувальники мали локалізувати пожежу і не допустити розповсюдження вогню, говорить помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Віталій Бутусов. Складність гасіння пожежі полягала у тому, що сировина за своїми властивостями легко замиста та швидко плавиться, сприяючи швидкому розповсюдженню пожежі. Першочергова задача рятувальників полягала у швидкій локалізації епіцентру пожежі, площа якої досягла 600 метрів квадратних, та недопущення поширення вогню на сусідні складські будівлі. Пожежу ліквідували о 3:30 ранку. Зараз тривають роботи по усуненню наслідків та з'ясовують суму завданих збитків. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. 77 марок ЛСД, 150 закладок, кілограм амфетаміну та інші наркотичні речовини. Миколаївські поліцейські ліквідували канал постачання наркотиків та психотропів вартістю понад 1 мільйон гривень. Групування складалося з 2 чоловіків 20 та 30 років та 18-річної дівчини. Фігуранти групування постачали клієнтам замовлення шляхом закладок, ховаючи їх в горіхах. Самі ж отримали поставки, замасковані під поштову доставку товарів з інтернет-магазину. В ході ряду обшуків за місцем мешкання, в автомобілі та на квартирі складі правоохоронці вилучили у зломисників понад кілограм амфетаміну, 150 підготовлених закладок, 150 пігулок екстазі, 77 марок ЛСД, канабіс, солі, біля 1 кілограму прекурсорів, інші наркотичні речовини, а також банківські карти та грошові кошти. Що це? То есть в этом пакете находится? Консистенция это? Фен. Это наркотик? Да. Наразі 2 фігурантів слідчі затримали порядку статті 208 КПК України. Стосовно дівчини тривають процесуальні дії. Затриманому оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченою частиною 3 статті 311 Кримінального кодексу України, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання прекурсорів у великих розмірах. Санкція інкримінованої статті передбачає до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зазнав 3-ї поразки у сезоні. У виїзному матчі 8-го туру 1-ї ліги «Корабели» поступилися «Оболоні Бровар». Матч активно розпочали господарі «Оболонь-Арени». Після стартового свистка арбітра Анастасії Романюк кияни почали створювати напругу біля воріт гостей. Після одного з кутових миколаївці не зуміли далеко вибити м'яч, який ліг на ногу півзахиснику «Оболоні» Ігорю Мединському. Ігрову сферу відбив хавбек гостей Вадим Вітинчук. Після подачі зі штрафного у свої ворота зрізав м'яч Андрій Слинкін. Голкіпер «Корабелів» Аміра Галаров встиг на це зреагувати і відвів загрозу. На другій компенсованій до першого тайму хвилині поперечний пас Романа Попова перехопили господарі. М'яч у центральному полі підхопив хавбек «Оболоні» Олександр Гуськов. На швидкості пройшов до карного майданчика гостей і пробив у ближній кут. Аміра Галаров був безсилим. 1-0.
На першій хвилині другого тайму партнери вивели на удар форварда господарів Артема Ковбасу. М'яч пройшов у кількох сантиметрах від стійки воріт Корабелів. Могли забити і гості. Після флангового прострілу Владислав Войцеховський скинув під удар Андрію Ковальову, але з ударом капітана впорався голкіпер оболоні Назарій Федорівський. На 74-й хвилині господарі заробили кутовий. На подачу відгукнувся капітан київської команди Костянтин Коваленко і відправив м'яч у сітку. 2-0. На 83-й хвилині захисник гостей Богдан Кушніренко порушив правила поблизу центру поля і отримав жовту картку, яка стала для нього другою у матчі. У меншості команда Сергія Шищенка не зуміла змінити рахунок. У підсумку 2-0 на користь столичної команди. Хороша гра з хорошою командою. Перший тайм, на жаль, у нас не вийшло те, що ми запланували з точки зору виходу захисту в атаку. Гравці трошки переживали за результат. Другий тайм, звичайно, ми перебудували, зробили заміну. І були ще декілька моментів, де ми могли, крім того, що Костя Коваленко забив хороший м'яч зі стандарта, швидко розіграли, Бровченко, Мединський, Єр подав. Ну, і таке враження, що команда суперника не чекала швидкого розіграшу. Ну і Костя, як також, свої кращі часи забив хороший м'яч. Ой, наверное, самый счастливый день сьогодні. Давно не забивав. Напевно, найщасливіший день сьогодні. Давно не забивав, і нарешті це сталося. Важка гра була, вони більше десь контролювали м'яч. Але ми терпіли. І забили один гол, потім другий, і виграли цю гру. Головний тренер Миколаєва Сергій Шищенко говорить, результат матчу міг бути іншим. У нас були гарні можливості і передумови для того, щоб якісніше, напевно, розпоряджатися ситуаціями, які ми створювали, і щоб забити м'яч. На жаль, цього не сталося, і гол у роздягальню психологічно, напевно, надломив наших хлопців. Після 8 зіграних турів Миколаїв опустився на 11-ту позицію. Оболонь-Бровар навпаки зуміла піднятися на 5-те місце і втрутилась у боротьбу за підвищення у класі. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. Поки це всі новини, наступний випуск о 20:30. На все добре.